Дія комічної опери «Запорожець за Дунаєм» відбувається наприкінці 18-го, на початку 19-го століття, коли після знищення Запорізької Січі московськими військами частина запорожців втекла до Туреччини. Тут їм довелось нелегко. Турецький уряд намагався використати їх як воєнну силу, спрямовану проти їхньої батьківщини. Під час російсько-турецької війни частина запорожців повернулася в Росію, після чого Задунайська Січ була знищена. Проте зміст опери не в історичних подіях, а в ідеї любові до батьківщини, між героями опери і не тільки. Ми, в принципі, ставимо про це і виставу, що українець без України прожити не може. І ніякий турок цьому не завада. Бо турок якраз у цій саме Запорожці за Дунаєм, він їх відпускає. Мало того, що він відпускає, він ще й дає їм гроші на дорогу. Як хочете, то їдьте, ради Бога. І з якоюсь навіть любов'ю треба до цього народу відноситись. І Гула Картмовський навіть в ті часи, коли Росія з турками була в таких відносинах тяжких, він все одно побоявся брати цю тему. І не дуже він агресивно відносився до турків. Дуже навіть симпатично. Сюжет «Запорожця за Дунаєм» подарований Гулаку Артемовському Тарасом Шевченком. Автор намагався вивести на сцену театру рідні йому образи українського народу, його побут і пісню. У багатьох театрах, розповідає Федір Стригун, до вистав, поставлених за творами класиків української літератури, вже не звертаються. Проте, якщо їх не стане взагалі, ми втратимо себе як націю. Всі чомусь вважають, всі надоїли, придумали такі слова. Архаїзм, шароварщина, що хочете, попридумували. От, для театру і для всіх мистецтв, до речі, це придумали. І воно виходить так, що як тільки українське, ну та це наше, а й це обійдеться. Прем'єру комічної опери «Запорожець за Дунаєм», розповідає режисер-постановник, затримали на 2 місяці. Все через те, що немає грошей. А влада Тернопільському театру не допомагає. Заробляючи кошти силами акторів театру, да, чи трупи театру, колектив відпрацював перед відпусткою по виїздах і заробив там, скажімо, 160 тисяч. І тут же ці гроші перевів за сплату комунальних послуг. Тобто не потратив на придбання тканин, не знаю, не заплатили режисеру чи сценографу, якого запросили, да, а сплатили комунальні послуги. Такого ще не було. В історії театру Тернопільського такого не було. Проте, незважаючи на усі труднощі, репетиції йдуть повним ходом. І вже 27 жовтня тернополян запрошують на багатообіцяючу прем'єру. От зараз слухаю, оркестр наш грає, актори співають. Божественна музика, дивовижна музика, якось вона така до душі. Да, мабуть, це ментальність наша така. Але ми виросли всі на цьому. Пройшло стільки років, і в народі все одно пам'ятають місяць ясний, зори прекрасні. От, пам'ятають, що співає Оксана. Ластівко, моя прекрасна. Як заспівали сьогодні, і в мене сльози бризнули, тільки від цього.